Троянський цикл давньогрецьких міфів поєднує історичну правду з легендами. Він розповідає про події, пов'язані з містом Троєю і Троянською війною, яка відбувалася в 13 столітті до нашої ери. Місто держава Тріада зі столицею Троя розташувалося на півострові Мала Азія, недалеко від протоки Дарданели, що разом з Босфором з'єднує Середземне і Чорне моря. Це був важливий торговий шлях, контролюючи який Троя мала високі прибутки. Про її незлічені багатства складали легенди. Троянці заважали торгівлі ахейців, данайців, аргів'ян. Тому ці грецькі племена об'єдналися і почали війну проти Трої. Проте і у троянців були сильні союзники, унаслідок чого війна затягнулася на довгих 10 років. У чому ж вбачають причини Троянської війни міфи? Деякі розповідають, що вона спалахнула через прохання богині Геї до Зевса очистити землю від людей, яких стало занадто багато, інші стверджують, що все почалося з пророцтва. Провісник Прометей попередив Зевса про те, що він не повинен брати за дружину морську богиню Фетіду, адже її син від шлюбу з Богом має стати сильнішим за свого батька. Тому громовержець поквапився одружити Фетіду зі смертним фессалійським царем Пелеєм. На весілля Пелея і Фетіди запросили всіх богів, крім богині, Чвари Ріди, щоб помститися, Ріда підкинула гостям золоте яблуко з написом «Найвродливіший», так зване Яблуко розбрату. Відтак між богинями, Афіною, Афродітою, і Герою, спалахнула суперечка через те, кому з них має належати цей титул. Розсудити красунь випало Парісу, одному із синів троянського царя Пріама. Кожна з богинь умовляла юнака віддати яблуко їй. За це Гера обіцяла йому владу над усією Азією, Афіна військову славу і перемоги, а Афродіта запропонувала за дружину найвродливішу зі смертних жінок Єлену. Не вагаючись, Паріс віддав яблука Афродіті. Відтоді Гера і Афіна зненавиділи не тільки Паріса, але і Трою і всіх троянців. Згодом, скориставшись гостинністю спартанського царя Менелая, Паріс із допомогою Афродіти викрав його дружини Єлену. Це була велика образа для Греції. Майже з усіх областей і міста Лади зібралося ополчення з 28 царів, очолив греків брат Менелая Агамемнон, наймогутніший із царів правитель міста Аргос. Поряд з ним стали хоробрий Аякс. Теламаніт, хитромудрий Одіссей, нестримний проти запальний діомет, що кинув виклик самому Богу Аресу та інші воїни. Однак трою захищали міцні мури, і потужна армія, керована мудрим Пріамом і очолювана мужнім Гектором, здобути перемогу над містом могла лише одна людина нащадок Фетіди і Пелея Ахіл. Колись Фетіда, щоб захартувати сина, купала його у водах підземної річки Стікс. Вона тримала маленького Ахіла за п'яту, тож це було єдине вразливе місце на тілі героя. Звідси, до речі, і походить відомий вислів Ахілесова п'ята. Фетіда знала, що, взявши участь у Троянській війні, Ахіл загине, тому сховала його від людей. Переодягнений у жінку, юнак жив на острові. Скірос разом з дочками тамтешнього царя Лікомета. Отож кмітливий Одіссей вирушив на скірос. Під виглядом купця він запропонував царівнам придбати гарне вбрання, серед якого приховав зброю. Дівчата мерщій заходилися роздивлятися одяг, а Ахіл викрив себе відразу схопившись за зброю. Відтак герой разом з другом патроклом вирушив до Трої. У міфах ще не простежується літературних характерів, тобто зображення героїв з властивими їм індивідуальними рисами, які визначають поведінку, ставлення до інших героїв та життя. І незважаючи на це, у троянському циклі немає двох однакових персонажів, якості воїнів схожі, але образи їхні унікальні. У кожного з головних героїв є своя. Рушійна сила, своя пристрасть або свій обов'язок. У Агамемнона це влада, у Ахіла слава, у Паріса кохання, у Гектора честь, у Патрокла дружба, ці сили і визначають хід Троянської війни. Самі боги теж брали участь у воєнних діях, троянцям допомагав срібнолуки Аполлон, грекам Небесна Цариця Гера. І мудра воїтелька Афіна, громовержець Зевс стежив за битвами з Олімпу і вершив свою непорушну волю. Україна здавна пов'язана з античною культурою та міфологією. Греки відкрили для себе північні узбережжя Чорного моря, в VII столітті до нашої ери і заснували на цих землях міста держави, руїни яких збереглися до наших днів. Найрозвиненішими були Ольвія, щаслива на бузькому лимані, пантикапей, Рибний шлях на території сучасної Кирті, Херсонес, півострів у межах сучасного Севастополя, Тіра біля сучасного Білгорода Дністровського. Як і на Батьківщині, колоністи поклонялися Олімпійським богам, величні храми Аполлона стояли в центрі Ольвії та Пантикапея. жителі грецьких колоній брали участь і в Олімпійських іграх, а в Ольвії влаштовували місцеві спортивні змагання на честь Ахіла, Ахілеї. Давні перекази і фантастична реальність поєдналися на острові Зміїному Одеська область. Згідно з античною легендою. Острів підняла з морського дня богиня Фетіда для свого сина Ахіла. На Зміїному було споруджено храм Ахіла, який відвідували майже всі давньогрецькі мореплавці, що прямували до північно-західних берегів Чорного моря. У 1971 році. У Скіфському «Товста могила» в Дніпропетровській області було знайдено Золоту царську пектораль IV століття до нашої ери. За однією з версій на ній зображено символічну карту Скіфії. Головна частина карти золоте руно в руках царів, пала і напа. Найімовірніше нащадків легендарного скіфа. Якщо перевернути пектораль нижнім краєм угору, саме так виглядатиме прикраса, якщо її підняти з грудей до очей, на Золотому руні можна побачити кримський півострів, характерні обриси півдня України. А рука царя що стоїть навколішках ліворуч, вказує точку в околиці Мелітополя. Ріг для пиття води праворуч від трикутного виступу вгорі, що позначає давній Крим, це Дніпро або як називали його Еліни Борис Фен.